Всеукраїнський проєкт «Вся Україна читає дітям» добре зарекомендував себе на теренах нашої області. Цього разу захід відбувся у Тернопільській класичній гімназії. До другокласників завітав відомий тернопільський фокусник Михайло Попівчак разом із добіркою чарівних цікавинок. Ви уже знаєте, що цей проєкт мандрує школами і садочками України, аби наші діти виросли розумними і добрими людьми. Читати потрібно, це вже плюс. Потрібно над собою працювати, тобто подумати, як ти будеш глядати збоку. Це також непогано, тому що ти вже тоді більше за собою слідкуєш. Працювати також над своєю мовою, тому що потрібно правильно, якщо фокус описати чи розповісти, треба подумати, що ти будеш казати і як. І ти вже не будеш використовувати так звані слова-паразити, будеш намагатися говорити правильно і красиво. Плюс, повторюсь, моторика рук. Неординарне мислення, це все, в принципі, впливає досить непогано. Нічого поганого в цьому немає зовсім. Читання сучасної літератури популярне серед діток молодших класів. Дуже люблю читати і дуже люблю читати всякі книжки про суперменів. Чудово-чудово, Україна жаховисько. А от сьогодні що зрозуміло? Що не можна руйнувати чужі мрії. Читаю «Загублена усмішка», «Мамине серденько», «Фіндус і Петсон». А от про «Мамине серденько» що ти зрозуміла з цієї казочки? Що не можна свою маму завжди не поважати, бо мама може на якусь тьотю не гарно перетворитися. А «Бетка дружби», може «Рапунцель» читаю і багато всяких. А що читаєш? Ми майже зібрали всю колекцію Роальда Дала. А про що це, розкажи? Це один письменник, який вже помер, і я майже зібрав його всі книги. Лишилось тільки «Чарлі і шоколадна фабрика», я не зібрав. Він писав про велетнів, про дівчину Матильду, яка могла контролювати всю зірку, піднімати речі там. Сьогодні ми прочитали твір «Рожева мрія», автор Кость Гнатенко. Цю книжку обрали недаремно, адже вона для тих дітей, що полюбляють казки і чудосії. Ця книга для будь-якого віку цікава. Це дуже філософська така казка. І не одна там є казка, але саме ця, яку ми сьогодні читали. Суть є в тому, що кожен повинен мріяти і втілювати свою мрію в життя, і ні в якому разі від неї не відмовлятися. В такому віці якраз мають діти це зрозуміти і йти до цієї мрії.